Ну что, друзьяки, всем привет. Значит, день заканчивается. Сегодня у нас... А что сегодня у нас? Вівторок, по-моему. Чи середа? Не знаю. Короче, день заканчивается. Покажу вам, чем я занимаюсь. Цим, получается, 4 месяца и 17 дней. Ну, 4,5 просто в народе. Ну, дивлюсь, що непогані. Непогані. Сейчас будем насыпать им. Я занимаюсь в том сарае, в який підем, в той сарай чи в той сарай. Давайте в цей сходим, покажу опорос у нас, короче. Опоросилась обезьяна. Та так все нормально, вроде бы опоросилась, все хорошо, но опоросилась 10 штук и уже двух придавила. Ну таке буває. Сейчас тихенько зайду, щоб не тревожить. Ну от вони сплять, тут без происшествий безім'яний. Це зараз будемо, це перед управкою будемо управлятися. Тут теж без происшествий ростуть нормально. І тут теж без происшествий. Ростут нормально. Короче, отак. Ну, а ці 8 штук живенькі, здоровенькі сплять, понаїдалися. Ночі туди під лампу йдуть, а як уже оце під вечір жаркенько, то під лампу відходять. А потім на ніч туди. Ну, хоч ходять туди вже. Нормально все. Ну, бачите, буває всяко. 10 штук хороших поросят і... І отак. Ну тут все хорошо. В тюльпанчі теж все отлично. Один тут на ногу наступила. А так ростуть. Ну, нормально. Да, тюльпанчі. Будемо ходити. Бачите, кіпішу натворив, а це я ще не управлявся. І оце ж не управлявся, а. Уже починають підкрикувати ті, хто на нормі сидить, щоб, типа, давай управляйся. Так, і ось наш сарай для свиней. Ой, тут оці мелочі, ну, звісно, время трошки тяне. Корита ще нічого, ніхто не ставив, так вони стоять. Ми хочемо їх тут і погрунтувати, ой, покрасить, вони погрунтовані, покрасить, а потім тільки ставить. Ну, це таке вже. Значить, вчора я цілий день займався, зараз покажу чим, а сьогодні займаюсь, ось дивіться, перше відділення, бачите, як я і казав, оп, і все, оп, і все, друге відділення, третє відділення. Отак. Знайшов квадрат 80 на 80 ось він. Отакий. Розпустив його пополам і поділив іще раз пополам. Получилось 4 таких часті. Ну, тобто пополам поперек і пополам вдоль. Ще одна лишня. Мені треба 3, а вийшло 4. Ну, отакі ось крабіки. Я з нього зробив, типу, як швілерок. Товщина тут 2 мм. А мені на замочки то, що треба. Ну, як я й казав, поварив усе. Тут заварив, там заварив. І внизу поварив.
І все чітко, хорошо. Тут прикрутив, думаю, може чи відкручувати прийдеться, чи що воно прикручено хватить з головою. Там з тої сторони не завалював їх. Думаю, хай може відкрутити чи поміняти, чи не знаю що. Хай поки буде там. Ну так. Бачите. Опа. Мені подобається, як так все чітко, без всяких заморочок. Значить, що ми почали? Віка почала красити потолок, а я вчора цілий день промодохався із витяжними шахтами. Бачите, та зроблена, ця, і ось ця теж зроблена. Бак убрали того, що Віка залазила туди і красила. Верх, бока, ну я бак потім кинем назад. Коротше, отак. Отакий буде потолок. Кому там інтересно. Діло не швидко, ну іде. Зараз підемо туди. Тут треба закрити. А то ще жевжики повибігають. Ось дивіться. Що виходить? Що кожну витяжку, ну ті дві я вирізав, вони ж були тільки намічені. А ця була вирізана. От я обрамірував її доскою, виходить, 100 мм ширина, 30 мм товщина. Обрамірував, підрівняв усю, потім наниз роблю такий поясок металічний з профліста товстого. І, коротше, і прижимаю утеплитель і виводжу ниже самої цієї рамки обрамірувачної, ну що я обрамірую. Щоб вода, коли мороз сильний на дворі, допустим, мінус 18, мінус 15, всі витяжки, як наче дим у них йде. От зимою я наблюдаю по тому сараю, от дивлюся, як мороз, так там як наче дим йде такий пар. Так само і тут. І виходить, коли-неколи конденсат внутрі самої витяжки. Внутрі. І він починає сюди кое-які капельки по стінам повсти капати. І якщо немає цієї рамки, і немає оцього іменно металічного лизунця, чи як його назвати, то капля заворачується на потолок, і оце все буде мокре. У мене так у свиноматок, я вже 2 роки хочу отак зробити свиноматок, і все думаю, та хай потім, ну в цьому году точно зроблю. І коротше, оце я так ділаю. Зробив рамку і оббив металом, і вивів нижче досочки, щоб воно все стікало, капало вниз, коли там буде капати. Ну так само тут, а так само ж і тут, тут більше я вивів. Ну які в мене кусочки були метала по ширині, так і де більше вивів, де менше, ну діло не в цьому. І тут же ж ось Віка вже почала красити. Оцю сторону і цю. А ліса були зайняті, я з лісом робив витяжки, то вона каже, потім уже як ліса освободиш, по центру буде, ну, середину красить повністю йти. Поки 2 краї доб'є із стремянки, а потім з лісов сам верх. Коротше, так. По вікнам. Вікна в мене вже стоять, все, вони оце готові, треба прикручувати тільки навіси. Навіси я вже купив. Їх треба прикрутити і зробити, щоб відкривалися і все. По цим дверям теж вже зробив. Мені залишається зробити... Що мені залишається зробити? Зробити 3 двері наружних. Внутрішні вже готові у нас оці клітки. 3 двері наружних і провести воду. Ну і закрутити корита і все. Покраска. Стін, побілка, це все на Вікторії. А я кажу, що мені. Ну, а там, понятно, що буде у мене время, то буду їй допомагати. А так, в принципі, вже все, ну, все вже готове. Віка повимивала вікна, дивіться, як блистять, як наче, як зеркало. Алло, привіт, що ви там? А так, в мене були отакі. Це ж повнити, я купляв теж в місті з беушним металом, отакі от, типу, як отліви. І на кожне вікно теж їх покрутив.
бачите. Ну, думаю, щоб сюди не попадала вода. Ну і так от вікна відходила. Так само ж і тут зробив. Ось тут. Так же само. Ну, а двері, думаю, робити. Потім покажу. Доска в мене є. Опалубки ще не зняв. Це з опалубок теж хочу двері. Бо в мене двері будуть закриватися профлістом і утеплителем. Я думаю, яка мені різниця. Десь там підчухую, десь там щось підчищу і буде нормально. Ну, а так буду дивитися. Також по поводу бака. Багато хто мені за бак писав і пише до сих пор. А чи порося, як бігтиме, не зацепе ножку, не впаде та ножка і бак рухне? Ну, во-первых, ножка сама, діаметр ножки 50 мм. Стінка оцієї труби десь, мабуть, 6-7 мм. Ну, тобто товстостінна така труба. Там дуже маленький внутрішній діаметр. Тут я заварив квадрат. Там я забив на два ребра жорсткості швиліряки і заварив. І ще прикрутю туди різьбою донизу плит і заварю теж. Тут у мене наскрізь просверлені шпільки. От одна тут схована, я просто забив туди. От друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. Наскрізь стінку з двох сторон шайба. І так же ж я кинув ще арматуру. Ось тут заварено наглухо, кинув на кругляк 16-й, загнув і заварив. Просто так, щоб було надіжно. Нікуди воно не дінеться. Це буде для них, як підійшов, почухався, так хай чухається собі на здоров'я. Бо чухатися ж буде ніде, тільки, виходить, об решотки обити. І так же по решоткам все-таки треба кинути усилитель, бо уголок малкуватий, 25-й. Ну, якщо так, як тюльпан буде чухатися, то ненадовго їх хватить. Тому треба кинути, і купляти не хочеться, і, коротше, хочеться, не хочеться, треба щось думати. Коротше, оце чим я займаюся. Витяжки готові, ці в нас вже готові. Остається двері. Витяжки тянуть дуже хорошо, три штуки. Я не буду робити навіть задвижки, хай всі три тянуть. Витяжка 40 на 40, висота 2 метри. Ну, ось бачите, тут так само ж все зроблено. Так. Ну, а потолки оце так покриті будуть, я думаю, нормально будуть. І також, що я ще хотів, покажу ще одних поросят після отйому. Пшеницю я ще навіть не починав. Ми ту пшеницю ще з мастерської перенесли сюди, і в мене виходить та пшениця, вон ще ціла гора. Вон, бачите? В кінці ще насипі отак насипали. Оце її зрозходи, а потім тільки почну вже нову партію. А так все, ось в мене мішалка, бадейка, ось тут 300 з чим-то кілограмів, ось. Це дробілка. І все. Зараз будемо сюди йти, брати корма і управлятися. Ну, зараз спочатку я на ролик кину, хай загружається. По ангару тент не повісив, все сухе було, там пару дощиків, все сухе. Я тут розстеляв тент, ну, треба набивати тент однозначно і безповоротно. Також тут навозна ванна ще не набралася, але вже скоро набереться, тому що якщо вони забиті битком, у мене навозна ванна тут сантиметрів 60 висотою, ну місяця на 4-5 хватає. Дивіться, заліз прямо у корито і стоїть в кориті, невдобно, і все одно стоїть в кориті і їсть. Для цього у мене є отака палочка-воспиталочка. Ну, давай, підійди, по-людськи їж.
Що ти ото чудиш? Ну, коротше, отак. Тут прекрасно, хорошо, їм особо не жарко. Витяжку ще не знімав. Эту сетку, она уже там забилась, наверное, та сетка надо снять. Просто знаю, сейчас поставить, тягай, поставить стремянку, вони її з'їбють зразу вместе со мной. Вони ж як коні бігають тут. Ну, короче, отак. Ростуть, що сказать. П'ятий місяць пішов, ростуть. Зайдем до дядьки Тюльпана. Дядь Тюльпан. Ну, то же самое. Шо? Росте. Вот тюльпан. Длинненький, хороший. Тюльпан, а ти знаєш, я ось думав за тебе недавно. Тобі ж то осталось всього-навсього. Яке в нас сьогодні? 20-те. 10 днів там чи 12. Що ти? Все? Що? Тюльпан, ну теж ж пойми правильно. 12 місяців панька ви з тобою. І хочемо знати, який вес, який виход сала, м'яса. Ти ж теж якби відвів положення. Так, наші отйомочні що? Був понос у двох штуках в той клітці і так, ну, грубо говоря, несущественно. ПКЕ. Несущественно. Ото в двох і був, так і більше ні в кого не було понос. Нормально перейшло. І один у мене вухо набирається у середину вуха, одне вухо набирається жидкость. Я пару раз пробивав цю жидкость. Там не гной, а просто як сукровиця. Я пробив, видавив раз, другий, вколов амоксицилін, і воно все одно таке було. А це почав наблюдати, що воно вже крайки починає стончуватися, тобто, типу, як проходить. Ну, думаю, зараз неділі дві і вухо пройде. Бачите, воно один. Це барашкини. Піч-піч-піч. Їх 13 штук теж ждуть туди ж на новий сарай. Вони і всі оті опороси, які у маточнику, де свиноматки в тому сараї, теж всі в новий сарай. Будете в новому сараї виджигерювати. Ну так само насипаємо корм, їдять потихеньку. Во, вода таким методом. Все таким методом. Бачите, їм просторно, розділив, і мені хорошо менше убирати, не чистить за ними. І привчив, щоб ходили в крайку, ну як мені треба, внизу. А вверху туди ми не ходимо і не чистимо, тільки корм насипаємо. Ну корм насипає, заходжу в центральну і туди насипав і туди. Тюльпану заходжу туди і насипаю в отой уголок. Ось отак, типу я йду тюльпану насипати. Ось отак. Раз. Насипав йому. Він, бачите, вон скільки корма. О, ну там, де він лежить корма. А це ж вигрібаємо. Ілі віддаємо комусь, ілі, якщо вже перемішане з його відходами, то викидаємо. Дуже мало.